Сьогодні у День фізичної культури і спорту, який відзначається в другу суботу вересня, ми б хотіли вам показати, в яких містах Закарпаття створюють належні умови для активного суспільства, де про спорт дбають та його підтримують. Це стадіон у Хусті з модернізованими трибунами, відремонтованою адмінбудівлею, освітленням, огорожею. Тут є й футбольне поле та бігові доріжки, три волейбольні та один гандбольний майданчик, сучасне електронне табло. Стадіон – один з найкращих в Західній Україні. Це для нашого міста дуже велика подія, така команда у нас на другий рік планується дуже хороша, так що дуже нам допоможе в цьому розвивати дитячий, юнацький і дорослий футбол і спорт взагалі, тому що це стадіон, якби стадіон атлетичний, всі види спорту, дуже не вистачало нам його. Подобається, дуже гарно зробили. Молодці, дякуємо за це, що зробили для нас, для закарпатців. Щоб збудувати такий стадіон, довелося прикласти чимало зусиль. Вони вперше приїхали з бюджетним комітетом на цю, можна сказати, не зовсім інфраструктурну спортивну арену. Ми поставили собі за ціль її відреконструювати. Дуже було багато скептиків, дуже багато тих, хто не вірив в це. А я сьогодні окремо хочу їм подякувати, тому що вони нам додавали сили і бажання реалізувати цей проект. Я сьогодні в своєму виступі подякую всім українцям, всім платникам податків, які формують державний бюджет, завдяки якому ми можемо реалізувати такі потужні об'єкти. Крім відкриття стадіону, у Хусті відбувається чимало знакових подій для спортсменів, як для українських, так і гостей з-за кордону. Регулярні забіги, змагання із стронгмену, чемпіонати з різних видів спорту. А у Тячеві ще у 2017 році відкрили спортивну арену. Сучасний просторий заклад з великим залом, гарним покриттям, трибуною для вболівальників, роздягальними та вбиральнями, а також конференц-залом. Тут кращі умови для заняття, лише привик до старого залу. Він дуже світлий, підлога нормальна, легко падати. Взагалі обстановка дуже така комфортна для займання. Місцеві кажуть, відкриття Тячівської арени – це дуже потужний вклад у розвиток місцевої громади. Вже роками в спорткомплексі діти займаються всіма видами спорту – ручного м'яча, баскетболом, волейболом, гандболом, також тенісом, хортингом та багатьма іншими. Також популярним місцем для проведення активного дозвілля є міський стадіон імені Людвика Бейриша. Умови для тренувань оцінили тут не тільки тячівці. У перспективі інфраструктуру стадіону планують ще більш урізноманітнити. Радий, що такий в нас комплекс побудований, тому що діти будуть мати де займатися. До цього вони займалися невідповідні для того належних умов. Тобто вони не розвивали свої майстерності і свій просто розвиток класу в тому чи даному виді спорту. От. Зараз, маючи такий комплекс, я увірений в тому, що вони і тренера, і діти будуть це більше віддавати самі собі для розвитку і популяризації спорту взагалі. Зараз тут створено комфортні умови для заняття різними видами спорту, міні-футбольне поле, багатофункціональний майданчик, бігові доріжки, тренажери для воркаут, дитячі зони. На новому багатофункціональному майданчику мешканці міста мають можливість грати в баскетбол, волейбол та великий теніс. Зовсім нещодавно біля зони вуличних тренажерів було облаштоване штучне покриття замість старого асфальту. А в селі Верхня Визниця на Мукачівщині тут вже восьмий рік поспіль на території школи успішно діє спортивний комплекс. Зведений він ще в 2011 році. Він до сьогодні є взірцевим. На час введення його в експлуатацію рівних на території Закарпаття йому не було, навіть в обласному центрі. У нас певний час, коли в нас не було цього от всього комплексу спортивного, наші діти здавали нормативи на відрізку шляху. Це було дуже давно і, слава Богу, що нічого не траплялося. Наші діти здавали нормативи на відрізку шляху, який починається від розвилки у Визниці до лісарні. Тут діють дві зали – один для занять баскетболом та волейболом, інший – для силових вправ. Займаються тут не лише учні школи, а й молодь сусідніх сіл. Тепер складно повірити, але колись про такий об'єкт можна було лише мріяти. На тому місці, де мала бути школа, ми демонтували всі плити, всі стіни, які декілька разів їх будували, розбирали, комісія визнала їх аварійними, і ми на тому місці побудували сучасний спортивний комплекс, де є два спортзали по нових сучасних технологіях. Ще тоді це і сендвіч-панелів,
побудували, використали фундамент, який був. І наостанок про європейське місто номер один Мукачево. Тут же роками місцевий стадіон ЮСШ в занедбаному стані. Спортивний майданчик не оновлювався. Територія не проводилася до ладу. Належних умов як для професійних спортсменів, так і для аматорів немає. А який стадіон? Подивіться, в якому состоянні. Це міський стадіон і пустує. Я не знаю, наша влада, взагалі не влада, непонятно що. Там ні дітям, ні нікому там. Хто там буде ходити, скажіть мені, правильно. То в такий день у нас такий стадіон, який ми все розчитували на нього. Ні, ходять і люди там більше. І... Ні, діти би бігали. Десь треба дітям це займати, правильно. То таке діло, ні, тут такого у нас. То великий, файний стадіон у нас, правда, що хороший. А результат на лице. Роботи почали проводити в 2020 році. Фінансовий аналітик Іван Білачнець каже, об'єктів та проєктів, на яких почали реконструкцію, перед виборами цього року не злічити. І не рахує це співпадінням. Мене дивує, чому на протязі 5 років ця споруда була вже в хливому стані. І тільки тепер прийшло на думку нашому керівнику міста, що треба щось зробити. Кожен спортивний майданчик – важливий внесок в майбутнє громади, а їх відкриття завжди стає справжнім святом для громади. Проте такі свята у Мукачеві, на жаль, рідкість. Сьогодні нема ні спортивних майданчиків по мікрорайонам, сьогодні нема дитячих спортивних майданчиків, сьогодні не проводяться майже ніяких змагань. Ми не бачимо ніякої реклами щодо спорту, ми бачимо тільки одно – розбазарювання бюджетних коштів, ніяких підтримки спортивної спільноти нашого міста. І я би хотів, щоб ця споруда була достойна споруд, які сьогодні прикрашують наші місця нашої області. Це і споруда, спортивна споруда, спортивний стадіон і комплекс спортивний у місті Хуст. Це прекрасні спортивні споруди на Тячівщині. Оновлення застарілих та будівництво нових спортивних майданчиків – усе це є прямим обов'язком влади на місцях. А проведення спортивних заходів є невід'ємною складовою здорової та успішної нації. Потрібно враховувати важливість залучення громади до спорту та занять фізичною культурою, популяризувати та підтримувати спорт. Як можна побачити, в більшості населених пунктів успішно це роблять вже давно. А як підкреслюють місцеві, у Мукачеві комфорт для жителів обіцяють і починають його імітацію робити тільки перед виборами, поставивши свої інтереси вище за інтереси громади.